виконували багато важливих завдань, ми справили саме головне. Ми повернулися цілими і ушкодженими додому. Ми не підвели своїх рідних і близьких. Дякуємо, звичайно, за підтримку, щиро. Весь цей час переживала за свого чоловіка Людмила. Але тепер, коли він вже у безпеці, каже, пишається ним та дякує за відвагу. Любимо його за те, що він воює за наше мирне життя, за життя мирне наших діток. І побільше таких хлопців, як вони. Тоді буде мир, злагода, добро в нашій країні. Я не пишаюся, щоб йому там не було погано. Зустрічав військових і їхній майбутній бойовий автомобіль. Його спецпризначенцям презентували фермерські господарства Ярмолинецького та Городоцького районів. Їхали на задачі на Уралах великих, де весь БК, і ми фактично там як мішень. А от на таких малогабаритних машинах ми мобільніші, ми можемо виконувати різні задачі. Ми будемо дуже раді, коли хоч трішки вам допоможемо. Дякую, вона нам абсолютно і дуже допоможе.